Факультет культури і мистецтв, у нього є специфічне навчання, тому що до національного мультипредметного тесту потрібно здавати творчий іспит. Зараз якраз в самому розпалі складання творчих іспитів. Досить цікаві є талановиті діти, які вступають як на базі школи, так і на базі коледжів. Вперше в цьому році ми набираємо абітурієнтів на спеціальність дизайн взуття, дизайн одягу. Теж творчий конкурс передбачає малюнок. В цьому році також творчі конкурси будуть передбачати вперше на хореографію магістратура. Ми теж, зараз нові є вимоги, теж буде творчий конкурс. Я вибрала цей університет через те, що я тут живу, і мені легше буде в плані житла, харчування. По-друге, тому що дуже багато хороших рекомендацій було щодо цього університету і викладачів. І тому я вибрала цей університет. Мені сподобався саме Волинський національний університет, тому що він знаходиться у Луцьку. Мені дуже подобається це місто. По-перше, тому що тут доволі таки мало прильотів і воно дуже гарне. А саме цей університет я обрала, тому що мене цікавить мистецтво і тут є спеціальність, яка мене влаштовує. Це образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація.